Не, я не починала. Короче, я не знаю. Этот ровер сейчас будет в ремонте. А как в этих штуках, правда? Я ничего не знаю. Не, вот он у сына. Ну, вот это у нас. Кому потрібен ремонт машин, ну машин теж може, кому потрібен ремонт роверів, зняття колес, звертайтеся за номером. Звісно ж, не безкоштовно, проте... Якісно. Зробимо як для себе. Буде так стояти, ладно. Я буду його тримати. Можливо. Да, на такого пластика, щоб шкодити цю дівчинку переключення. Чому-ка? Нічого не зрозуміло. Тепер лишилося діло саме важке. І що в цьому ділі треба? Краще треба доспустити колесо. Так, ні, приїхали. Я! Знаєш, ключі, дай ключі. Якийсь такий задьомблений. Не знаю, чим такий. Нормально, не буде. Попробуй. Ой, я ще маю твої. Ну, не там не буде. Твій ідеально підходить. Ну, бач. Так, все, давай. От, у нас така камера, що вона сама може вбити вилазити. Диви, ти туди нічого не треба доробити. Ідеально. Ще буду одне відео монтувати. Так? Розв'язався. Хто? Шнурок. А ти не дурник. Дивись, скільки до чого це показується. Ти ж можеш зараз спусти. Ну що ж, поможе? Ну давай, дай ключ. Слушай, а может подивитися, там розпускається. Хоча ми на бентах не знайдемо. Бо вона надто маленька. Ось така махіна. Ти прикинь, що можна пробити насправді? Яка красота навколо. Ти можеш представити, якщо вона насправді не пробити? Ну, типа, ну, але воно спускає дуже швидко. Дивись, на передню воно, типу, не спустило, а от заднє спустило. Ура, в мене вийшло. Нам знімає трофей. І що, ти думаєш, ми поймемо, де воно це, якщо зараз його накачаємо? Я думаю, що, напевно, не поймемо. Я цього не знаю. Чуєш, тепер треба пробувати колесо назад закласти. Зняти саме легше, а назад закласти. Щоб побачити, звідки бульки? Так. Я думаю, що ми так певно не приймемо. Куди воно? Йдемо по воду.
Ну да, ти чуєш, де вона спускається? Вона взагалі спускається? Не знаю. Прикинь, якщо ні. Нічого не чую. Тут не спускається, я не знаю, де воно тепер спускається. Можливо, щоб воно було не прибите? Ні, не знаю. Дивись, мені це буде накачав, воно по-любому десь пробити, але де? Треба подивитися, що покришку не пробити. Пробити чи не пробити? Я не знаю. Та чи є тут якийсь предмет, який міг пробити нашу шину? Покришку нашу. То я правда без поняття, як воно цей пробилось, якщо чесно. Якщо воно... Бо, ну, блін... Нічого не бачиш. Це так дивно, бо мені здається, що воно не, ну, тіпо, не пробити. Зараз, але це не може бути правдою тільки по одній причині, знаєш, який? Тому що вона спускала. Тому що вона спустила, а переднє не спустила. Значить, воно пробуєте. Хоча я накачував одночасно в той день. Це вікон огромне. Тихо, ковбаса. Чуєш, твій дід робить ковбасу, а я роблю якусь. You stupid. I'm нігер. Короче, я хз. Не спускаю. Йо не схожий на нігера. Так здається. Не знімаєш. Сфоткай на лактіва. Але знизу танеш. Йой, до нас мухи приперли, Сандрон. Свалюєм. Ся ти обруч за в кольці. Обручена, заручена в кольці. Ми разом в кольці. Боже, це не хвилин. Яка красотка. А? Яка красотка. Ну. Вернись, вернись. Вернись. Давай. Він ходить. Вдаль від мене. Машить радісний такий. А я тут з ровером зараз щось натворю. Ха-ха-ха. Ладно, ничего. Я ничего не бачу. Ви йому не скажете. Правда, правда, я нічого не творила. Ви нічого не бачили. Короче, я сама нічого не творила. Ви ж нічого не бачили, нічого не скажете. Все. Гарно. От як з цим. Гарно. Тільки я сама зараз. Він пішов. Вдаль. Пішов. Бачите, пішов, лишив мене саму з ровером. Щоб щось я натворила, походу. Подійти, яка гарна погодка. Красиво. Зараз так тепло, 20 градусів на дворі. Хоча тільки десь половина квітня. Весни половина. Цвіт. Це він повернувся! Ура! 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 Ну все. Ти бачиш прикол? Воно не мокне. Лол, диви, до мене тільки дійшло, що воно не мокне. Ти піднімай його догори, легень. Але не внутрі, воно було в воді. Має бути синхронна робота. Що за бред? Де дюрка? Де наша дюрка? Диви, бо що це тут не видно. Це просто грязюка. Може, тайдам дам. Хоч же забудеш. А, це мій палець?
мене вже якась параноя, мені здається. Ти просто мусиш знайти цю дірку. Ну, бо воно, ну скажи правду, що ти бачив, що воно спустило. Пам'ятаєш мене качу? Я не пам'ятаю. Це бред якийсь, я так неможливо. Чуєш, це вийшло, що я зараз мию свій ровер перед купальним сезоном. Так, от, якщо що, от ми почали від Дніпля. Все, якщо ми зараз ще раз дійдемо до Дніпля, то це означає, що це біда якась. А ми давай ще раз Дніпля запхаємо воду. А то кажу, може вона тут спускає. Я самого його не тепло. Ні, не бачу. Типа якісь бульбашки маленькі є. Так ти. Та як здається, я не сліпий. Може я сліпий. Все, давай, тоді в мене мокра рука, пробуємо останній раз. Голова заболіла. Ну, ти дивись, я просто бачу, дивись прикол. Дивись, воно тут худеньке, тут жирне. Що будемо робити? Збираємо колесо, камеру лишаємо. Дивимося, що з нею станеться. I don't know. Я не професіонал, я не механік, не роверіст. Я теж перший раз. Ну, а я взагалі дівчинка. А, ну добре, бачите. У мене є поважна причина. Ти що, думаєш, дівчат механіків не буває? Бувають. Але просто я блогер. Давай я потримаю, хоч чомусь я привожусь. Статика герл. Ага, фигуски. Що буде, ні? Я просто... Мені страшно, що ти зараз розірвеш його. Чуєш? Що? Все, тихо, все, слухаємо, уважно. Мені холодно по руці вже від повітря, блін. Тут тепло. Я точно знаю, що воно пробити. Ну не може бути вона не пробити. Це людина, яка впевнена, що це колесо пробити. А це людина, яка нічого не знає. І на яку мухі сидить. Так, далі кадр. Чик завжди в поміч. Не дурно я живу тут. Ну. І маю ці ключики. Коротше, я приймаю рішення. Чекати батька. Ні, воно збирає. Батько наш Бандера. Збираємо. Україна, мати ми за Україну підемо воювати. Збираємо колесо назад, значить. Камеру беремо, трошки підкачуємо. І збираємо її додому, що на балкон поставимо. Подивлюся, скільки вона спустить. Бо, блін, ну я впевнений, що вона спускає. Це не може бути, що вона не спускала. То що? Мені все одно. Водичка, хто хоче прийняти душ, ми вам поможемо. Збирання ровера. Ну, значить, кенда має бути туди. Так, точно. Я нічого не розумію, що ви там хочете. А потім виявиться, що не можна без цієї штуки вдівати колесо. То
Тоді буде дуже погано. Можна, чому не? Просто їхати не можна. Так, а мені здається, що там треба щось зробити інакше теж. Діом. Певно, зірочку накласти, хоча й не факт. Ну, щось помогти, бо я нічого там не розумію, але можливо щось надо. Головне, чуєш, ти знімала, як ми його розкладали. Ну, вроді так. Маша, це таку туди натягнув, таку тут, тут десь, не грязно. Отуди його тисни. Таку? Так, очко. А, правильно. Ой, воно ой, воно вже там запуталось. Ой, йо, не дуже. Треба відео. Треба відео. Треба просто подивитися. Я ж сам не замостив свій. Але ти. Ну і що з тебе взяти? Сірі штани замостити. Такий гарний кусь. Ну все. Все, ну що з цієї зірочки злетіло, все. Пішов. Ми якусь крень зробили. Ну, дрон, дай цей відосик, подивимось. Дрон, нажми на ту штуку. Яку? Ту, що я тобі показував. Це, а куди? Тут. Чудеса механіки. Чудеса чудесні. Навіть чехол поучаствував. О, от я заклав кол, це вже. От, ти вже заклав його, як це, так бити? Це плюс. Так, але я поняв біду. Ця біда мала бути така. Тоді надітися на колесо. Дрон, тримай цю біду таку. Виражені звестись, треба було там тримати. Ну, я ще зараз ланцюг не порвав. Ну так, диви, воно типу чіпляє таким чином, воно це чіпляє колесо. Чому? Скажу, чому ти двері зачепила? І думав я, промокну під дощем. А, чекайте, що? А ну, воно покрите педалі. Така... Солодко. Воно в цю сторону. Солодко. А ну воно крутить колесо. Все, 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 не крути. Солодка моя мала. Я хочу тобі сказати, я з тебе не можу спати. Поклич мене, я приїду. Пишу і чекаю. Пишу і чекаю. Це мати там там. Жесть, яка мене лапить. Капець. Жесть. Блін, ну так щось. А ну тако буде, так? Можна місія, тримаю велик. Велик. Головне його не замастити теж. Е? Головне його не замастити. Сідушку. Блін, друже, вона відставилася. Пора. Вау! Це супер! Це фантастик. Це фантастик, бейбі. Це амейзин. Ого, в мене щось навіть вийшло, я назад запхати. Це... Означає, що я не зовсім тупий. You super winner. А ти думала, що я глупенький? Ні, я так не думала. А я думав, що я глупенький. А я так не думаю. Тупенький. Диви, яка жесть, боже, мама десь... А прикинь, треба буде розбирати. А в мене тиснина. То по-любому треба буде розбирати, тому... Ні, типа, сьогодні прям... Блін, засильно, походу. Щось писав. А я попав в диск, правда? Так, попав. Ти питаєш такої людини? Я питаю, бо ти моя допомога тут сьогодні. Допомога, допомога. У мене два механіка. Ого, мене механіком ще ніхто не назвав. О,
А ну, давай попробуем покрутити колесо без камери. Ура, воно крутиться. А назад бере ланцюг, все супер, боже. Стоп, а я добре заклав, чекай. Чому воно назад крутить з колесом? Хоча воно мало б вперед крутиться з колесом. А, воно крутиться вперед з колесом, а назад без колесу. Так, фух. Значить, це вже добре. Це вже добре. Так, пробуємо це на переключ передачу. Пробуй. Ти хочеш на ньому їздити, воно ж добре не закладає. Я не буду їхати, ти що прикалуєш, там нема камери. А як? Там нема камери. Ну, а як ти перекрутиш? А от торкнеш, і я покручу. А сюди? По-моєму, тако, це туди будеш. Ну, ти знаєш. Це ж? Так. Крути. Крути ти мені щось? Сокнуло, ні? Вроді, да. Йо, воно вроді перецокнуло. Да. Перецокнуло. Ну все, короче, ми зробили це путь. Значить, я не тупий, і ти не тупа. Значить, ми, давай, знаєш, хто? Хто? Розумію, мені здається, що я... А, ні, я заклав обруч теж. Все, значить, зараз... Але робота ще з ним не закінчена. Ми просто зняли оту штуку. А, і зібрали назад. І спробували вияснити. Значить, тепер я вже став більш прокачаніше. Покажи. Давай. До порівняння. Давай до порівняння, чесно, так знімай. О, ти теж трохи грязний? Чи це від мене вже? Ні, то ж я тобі показувала. То мий. То ж я мию. Але що це, що воно відмивається? Блін, треба зараз. Поки що наша майстерня зачиняється. Сьогодні була пророблена колосальна робота. Ми зняли камеру з колеса, залишили колесо без камери і вдягнули його на місце. Переконавшись, що передача переключається, колеса крутяться навіть, ми віднесемо цю штуку. Перше додому на балкон, подивимося, за скільки часу вона спустить. А потім, якщо вона спустить, ми відвеземо її на майстерню, але це ви вже побачите в другій частині, правильно? Якщо вона буде.